Вітаю про події цього дня. Випуску новин у студії працює Станіслав Шемет. У Черкасах на відкритому майданчику промзони в районі проспекту Хіміків загоріли старі автомобільні покришки. Наразі пожежно-рятувальні підрозділи Черкаського гарнізону ліквідують загоряння. На місці працюють 4 пожежних розрахунки. Про це повідомляє речник ДСНС у Черкаській області Костянтин Проценко. Зараз на відкритому майданчику промзони в районі проспекту Хіміків в Черкасах горять старі автомобільні покришок, і покришки площа становить пожежі близько 300 квадратних метрів. До місця події було спрямовано 4 пожежних розрахунки, а також для нарощування сил до місця події по Черкаському гарнізону було оголошено підвищений номер виклику і спрямовано туди офіцерський склад управління ДСНС. Кілька днів у Черкасах не вивозять відходи. Сміттєві баки переповнені. Черкасці нарікають на підрядників та владу. Виконавці робіт пояснюють затримки із вивозом непотребу, нестачою техніки. Анна Іщенко продовжить. Був стовп. Його валяли. В ітогі вкрали оце, отакого. Ага. Понімаєте? Оця сітка тут була, да? Чи не було? Не було. Тут був стовп. Ага. То вже ж якось хтось же відповідає за це все. Ну, безпорядок. Черкащанка Світлана Казмирчук показує нам зруйновану огорожу біля сміттєвого майданчика. За її словами, сміття з баків давно не вивозять. Вітер розносить відходи по двору. Я не пам'ятаю, які дні, ну більш-менше вивозилось. Зараз взагалі не вивозиться, дуже давно. Я не пам'ятаю, скільки, ну дуже давно не вивозить. Я далі навіть не знаю. Всі люди возмущаються і ніхто нічого не може зробити. По місту переповнені сміттєві баки і купи гілля після суботників. За дві неділі, навіть більше, як за дві неділі, не було тут ні одної машини. Цілий день привозять грузові машини, газельки, вивозять, от стають, вигружають всю. Скільки ми не лаємо, посилають мене подальше, на тому кончилось. Причому такий бардак, що далі нікуди. Чи в їх не вистачає транспорту, що другий раз говорять, що транспорту немає горючого. А чого не вивозять другий раз, я не знаю. Ну другий раз вивозять добре. Один за одним. А от після праздників, може, просто людей багато використовують і посуди, і все, потім збирається. Про те, що у черкаських дворах накопичився непотріб, відомо директору житлово-комунального комплексу Черкаської міськради Сергію Танюку. Він зазначає, із підприємством, яке займається вивозом сміття, саме тримають перемовини. Треба, напевно, підтягувати цього перевізника ще раз на перемовини, і якщо перемовин немає і не досягнуто результату, виходити на відкриті торги і хай в ході відкритих торгів будемо визначати тоді перевізника, виконавця цієї послуги, який дійсно буде працювати не заради себе, а заради міста. Сміття у Черкасах вивозить товариство з обмеженою відповідальністю «Умвельт Україна». Мають 11 спеціальних автомобілів, повідомив його директор Олександр Біденко. 8 із них працюють на лінії у постійному режимі. Кілька сміттєвозів зараз на ремонті, тому і виникла затримка із вивозом сміття із деяких черкаських дворів, пояснює підрядник. В цю траншею, котра не була позначена жодним чином, попала наша машина. МНС якби нам не змогли допомогти її витягти. Ми туди відправили спочатку ще один наш сміттєвоз, щоб допомогти витягти з цієї ями нашу машину. Він застряг у піску. Потім туди приїхав ще один наш сміттєвоз, і котрий теж застряг в піску. І ми таким чином якби втратили з маршруту 3 машини на годин 5. Директор фірми-підрядника обіцяє, до кінця цього тижня сміття із переповнених баків вивезуть. Анна Іщенко, Олег Кураш. Новини. Учора завершився триденний книжковий фестиваль. Півсотні видавців, десятки відомих письменників завітали до Черкас. Тут можна було придбати книгу на будь-який смак, поспілкуватися із Оксаною Забужко, Любко Дершем, Дарою Корній та багатьма іншими. Була на книгофесті Тетяна Недбайло. Це неправда, коли кажуть, що треба натхнення чекати, а його можна не дочекатися, правда, воно ніколи і не прийде за натхнення. Ось. Якщо ти професійний письменник, ти повинен працювати кожен день. Яким повинен бути письменник, розповідає черкастя на творчій зустрічі Дара Корній. Поспілкуватися з нею до обласної філармонії прийшло кілька сотень людей. Я
вражена тим, що вона розповідала, як вона розповідала. І ця тема, ну, насправді дуже близька, тому що українці і їхні коріння – це не історія, яка написана там після Хрещення, до Хрещення. Це та історія, яка передається нам, знаєте, з кров'ю, з бабусів, з легендами дідусів. І по сьогодні я вважаю, що це має бути, це має жити. Взагалі, черкаські читачі завжди дивують своєю щирістю, відкритістю, відвертістю, тому що питання відверті. Ось, і особливо діти вражають. Діти от що думають, то відразу запитують. У них фільтру немає, в дорослих ще є фільтр, так? А в дітях цього немає, і я дуже тішуся, тому що вони відкриті для світу. Завітала на черкаський фестиваль і письменниця Оксана Забушко. Люди родинами, пари, молодь, старики, діти. От люди приходять на свято книги. І це прекрасно, і це радує, наснажує, і хочеться працювати. У неділю на книжковий фест до нашого міста приїхав Любко Дариш. Тут вишукано, достатньо стильно. А існує своя близькість, своя певна сімейна атмосфера, і мені подобається смак, з яким все зроблено. Це дійсно все зроблено зі смаком і з увагою до деталей. Я щаслива, тому що я вперше в Черкасах і на такі прекрасні події відразу. І я навіть не була готова, що тут буде так багато видавців і аж так багато людей. І всі вони надзвичайно зацікавлені в українській книзі. Це дуже приємно. Та не книгами єдиними. Протягом 3 днів кожен міг долучитися і до різноманітних майстер-класів. Наприклад, помалювати кавою. Ми такі кавові малюнки, на яких написано «Чебукфест». У нас сьогодні котики читають, рибки читають, мишки читають, їжачки читають. І абсолютно всі сьогодні читають книжки. Мені цього року дуже сподобався фестиваль. Він такий атмосферний. Дуже багато людей завітало до нас, купують книжки різні, майстер-класи відбуваються. Наприкінці фестивалю відбувся благодійний аукціон. Продавали книжкові ілюстрації Владислава Єрка. На виручені кошти планують придбати подарунки дітям загиблих атовців Черкащини. Тетяна Недбайло, Максим Шевченко, Олег Кураш. Новини. А ще цими вихідними у Черкасах відбулися змагання повітряних зміїв. 8 команд школярів області здійняли в небо десятки конструкцій різноманітних форм та кольорів. Змагались учні за особисту і командну першість у класах експериментальних та керованих зміїв. Кут 90 градусів, буква Z, окуляри, подвійні окуляри, трикутник. Сергій Костенко з Христинівки розповідає про пілотажні фігури, які має виконати у межах змагань повітряних зміїв. Хлопець захоплюється конструюванням 3 роки. До Черкас привіз дволеєрного керованого змія. Він яскравий, його видно в повітрі. 8-ку легко малювати так, як і рукою в зошиті, так і в повітрі. Цьогоріч участь у змаганнях з повітряних зміїв взяли понад 30 учасників, розповідає директор Черкаського обласного центру науково-технічної творчості Павло Торба. І додає, за останні кілька років якість виконання повітряних зміїв учнями зросла, збільшилася і кількість експериментів. Є діти, які приїжджають перший раз на змагання, то вони в захваті від проходження цих змагань. І на наступний рік вони стараються більше, краще підготовитися, щоб попасти на ці змагання. Перед початком змагань судді провели стендову оцінку повітряних конструкцій і оцінили переваги та недоліки кожної моделі. Опісля кожен учасник змагань мав пройти спеціальний коридор і втримати змія, аби він не впав, говорить Павло Торба. Там оцінюється все – і якість виконання, і естетичний вигляд, ну і фантазія самого того тієї дитини, яка робила цей змій. Анна Савченко привезла з Катеринополя експериментального змія. Участь у змаганнях дівчина бере вперше. Каже, майструє повітряні змії 3 роки. Цьогоріч навчилася вправно ними керувати. Він прямокутної форми і по боках має ще крила. Зроблений він із дерев'яних дощечок і плівочки. Ну, це весело, цікаво.
коли ти приходиш по тій полосі, воно так дивишся, аби воно нічого ніде, все було добре. Ну, це загалом цікаво. Складну конструкцію змайстрували і школярі з міста Умань. Зі слів керівника тамтешнього гуртка станції юних техніків Володимира Пахалюка, їхній повітряний змій-корабель складається з десятків деталей, завдяки яким він стабільно тримається в повітрі. В нас зроблена вільна конструкція. Це по-перше. По-друге, потрібно робити рівновагу і чіткий балансир, якщо його немає, зміни політить. При цьому ж паруси, які дують вверх, постійним потоком будуть його піднімати завжди тільки вверх. В обласних змаганнях з повітряних зміїв перемогла команда з Черкаського району. Друге місце посіли гуртківці Катеринопільського будинку дитячої та юнацької творчості. Третє – зі Смілянського. Ольга Оржій, Олег Кураш. Новини. А на цю мить у нас це вся інформація. Більше новин у наступному випуску. Він вже о 19-й годині. Тоді побачимося.